Ще до початку Великої війни першими у державі проголосили програму «Зелений курс» за прикладом Європейського Союзу. Вінницька громада вже 9 років тому першою в Східній Європі отримала європейську енергетичну відзнаку, прагнучи зробити своє місто чистішим. А тепер працює над енергонезалежністю. Починають із сонячних панелей, які встановили на центрі надання послуг – лікарнях. А бізнесу виплачують часткову компенсацію за придбане та встановлене обладнання для виробництва зеленої енергії. Звичайно, це перші кроки. Українську громаду надихає приклад багатьох країн Європейського Союзу. Виготовити прилади для створення мапи, відсканувати місцевість та створити цифровий варіант карти. Усе це приладдя впродовж 30 років виробляють на одному із вінницьких підприємств. Прилади та інше устаткування компанія експортує у 56 країн світу. Аерофотознімання, потім воно обробляється, потім йде відповідна перевірка до законодавства органами військовими, потім воно повертається назад в виробництво і далі потрапляє в цей відділ, і де вже ми по фотографічному знімання наносимо всі об'єкти, які бачимо. І таким чином сам створюється карта. Зараз аерофотозйомка заборонена, польоти цивільної авіації заборонені. Наша інструкція предполагає, що ми можемо використовувати інші методи. Це поєднання аерофотознімання, раніше виконаних років та нового космічного знімання. У нас в Україні є офіційні телери космічного знімання Максара і китайські є. Тому поєднуємо і ті, і другі. Таким чином зараз можемо виконувати картографічні роботи. Аби не боятися блекаутів та забезпечити стабільну роботу компанії, там встановили 36 панелей з загальною потужністю 20 кВт. Вироблена електроенергія дозволяє зменшити споживання з електросистеми у половину. Окрім того, місто компенсує половину витрат на встановлення альтернативних джерел електроенергії. Ось пік оцей червоненький, це люди прийшли на роботу, вімкнули робочі всі станки. Компресори вмикаються, коли да. Ось пік, бачите, 8:30, це коли люди прийшли на роботу. А зеленим, червоним це загальне споживання, а зеленим це те, що вони за рахунок зеленої відновлення енергії. Тарифи для бізнесу доволі таки високі, ми платимо там до 10 гривень за кіловат електроенергії, тому ми порахували, що окупність має бути досить непогана. І вирішили встановити сонячну електростанцію. Ми не знали навіть до цього, до встановлення такого детального інформації не мали про власне споживання, тому ми почали з 20 кВт, ну а далі за нагоди будемо розширювати. Зараз ми знаємо вже власне споживання, десь у нас ну, протягом дня коливається від 15 до 30 кВт. Тобто ці 20, в залежності від погоди, від сонця, вони покривають так від 20 до 80-90% нашого споживання. Вінницька громада першою в Україні запустила програму «Зеленого курсу», тим самим стимулюючи перехід бізнесу на альтернативні джерела енергетики, відмовляючись від газу чи вугілля і компенсуючи встановлення сонячних панелей або вітряків. Програма розповсюджується на малий, мікро і середній бізнес. Я хочу наголосити, що великий бізнес не приймає участі в цій програмі, тому що бюджетні асигнування є обмеженими. Але якраз такі підприємства, як от аналітика, на якому працює 45 працівників, ми підтримуємо. Вони подалися на компенсацію, буде розгляд комісійний. Сьогодні ми вийшли для того, щоб пересвідчитись, що все працює. Ну і відповідно виконком прийме рішення, якщо документи всі відповідають заявам. Зелений курс був прийнятий містом ще 2 роки тому, і вже півсотні підприємств громади встановили альтернативні джерела електроенергії. 16 з них подали заявки на компенсацію. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.